Не той взяла мікрофон. Раха, постав назад мікрофон. Того, що я білява лахудра. Усім і кожному вечір добрий та привіт! Ви вас тут добігає трошки ще. Що, народ, готові чи ні? Скажу чесно, ну, ми там стояли за лаштунками, трохи мало викричте, якщо там морфіли, морфіли. Готові чи ні? Це вже більш схоже на те, що люди справді готові і чекають того саме, за що вони платили, за що вони тратили свій час. Сьогодні неділя, якщо не помиляюсь, так? І нібито завтра треба буде йти кудись там на навчання, комусь, комусь на роботу. Факт робота, факт навчання, сьогодні тільки одне, сьогодні тільки вам все. Милі наші дорогі, ті, хто дуже давно тут зайняв VIP-місця і дуже довго чекав, повірте, те, що буде сьогодні відбуватися на цій сцені, варто того було, аби стояти в черзі, матюкати тих, хто поруч біля тебе, відтоптувати ноги, злитися, коли вони вийдуть на сцену, бо вони вже майже поруч біля нас і приготували силу вселенну сюрпризів. Тут будуть нові, абсолютно форматні пісні, які можна буде почути, не повірите, на радіо. Що, насправді, коли в мене на радіо замовляють морфін Цоферін, я дивуюся і ставлю їх в ефір. Але інші радіостанції цього не роблять. Тепер вони будуть це робити. Ще вам відкрию маленький секрет. Вони понакупляли купу нових інструментів. Тобто ви сьогодні почуєте справжнє, істинне таке важке морфінівське звучання на новеньких, свіженьких, таких цнотливих практично інструментах. Окрім того, сьогодні, ну, що розказувати? Давайте ми все це будемо дивитися, всотувати, вбирати і потім ще тиждень, як мінімум, жити саме сьогоднішнім вечором. Розкажу. Розкажу вам маленький секрет, чому насправді так затягували от момент саме виходу на сцену, тому що ми чекали їх. Чекали, поки вони приїдуть, народ, і їх треба зустріти. Єдине, що я вас попрошу, вони мають зайти пафосно. Вони казали, ну ви ж, ребята, там устроїте нам пафосний вльот такий, ми типу прийдемо з інструментами такі круті. Народ, єдине, що зараз я вас попрошу, треба зробити коридор по центру залу, по центру атласа. Розійдіться, тому що це було пафосно виглядало. Чому ще так довго затягнули? Ви розумієте, музиканти поважають усіх тих вас, котрі приходять на їхні концерти. Відповідно, ми чекали, коли останній відвідувач, який хоче прийти, зайде до цієї зали. Хоча, хіба можна провтикувати і запізнюватися на виступ улюбленого гурту? Тому вся увага на центральний вхід клубу «Атлас». Готуйтеся до суміші божевілля, ніжності і драйву. І зустрічайте гурт «Морфін Сафи». Сидеть, думаю.